«Життя, смерть та інші неприємності». Це його книга публіцистики. Це те, що пан Ярослав друкував упродовж останніх років на різних інтернет-виданнях, часописах, журналах. Це, в принципі, така звана проблемна публіцистика, його реагування на ті чи інші проблеми, які в українському суспільстві. Ну, я хочу сказати кілька компліментів на адресу цього автора. В принципі, він дуже, як автор, як на мене, науково незалежний, навіть світоглядно незалежний, тому що ми прекрасно розуміємо, що на кожну нашу сьогодення накладаються ті чи інші впливи політичні, ідеологічні. І дуже важко інтелектуалові людині, яка хоче бути над цим процесом, залишатися безпристрасною чи відданою собі. От Ярослав Грицак, він завжди демонструє цю безпристрасність. Він ніколи не пристає до того чи іншого якогось скороминучого поточного табору політичного. І, в принципі, в моєму розумінні, це позиція такого справді вченого.